O, kakaj się widziało, jestem w Mikołajewie. Proszę Państwa, tu jest przyszły żurnalista. Sasa, proszę, żurnalist Ukrainy. Dzień dobry. Artom. Я вас вітаю. Я майбутній український журналіст. Проживаю в Миколаєві і весь час був тут під час війни. Вже 8 місяців тут. Ну і ситуація в Миколаєві зараз дуже і дуже спокійна, слава Богу. Наші ЗСУ охороняють наш город, наше місто, вибачте. І я вдячний ЗСУ, вдячний Володимиру Зеленському, нашому президенту, що у нас все добре складається. Ми переб'ємо всіх орків. Як то кажуть, орки ляжуть в фронт. Хорошо, слава побіди. Україні! Героям слава! Богатиром слава! Хокахей! А, і слухай, ти собі зробай фотографію, як зробиш потім журналісти такої... А, звісно, так, звісно, так.